Це майстер-клас зі створення пластилінової анімації. 19 школярів інструктує мультиплікатор Тетяна Ясінчук. Я працюю по всій Україні з майстер-класами і з дітьми особливо. Я працюю в Чорткові. Я вважаю, всі діти мають знати основу анімації, як це робиться. Дівчатка зроблять букви, летерінг, так? І зроблять квіти, які будуть розкриватися на цьому летерінгу. Ми зробимо це покадрово, тобто ми будемо фоткати, а потім ще розкривати мак. І тоді накладаємо їх при монтажі і створиться ефект, що це один рух, що цей мак відкривається природньо. Я роблю квіточки, мак і ромашку. І ще робимо сердечко. Я думаю, з цього вийде якийсь мультик. Майже 30 учнів вчаться озвучувати мультики. Як це робити, демонструє учасниця тернопільського музичного гурту «Тік-ту» Наталя Багрій. Ми записували спочатку одну доріжку, потім другу, потім третю і так далі. Ми накладали доріжку на доріжку, і у нас виходив великий музичний твір. Перед мікрофоном ми плескали, нам задали ритм, получився такий маленький музичний етюд. Я, звісно, була би рада, щоб якась озвучка навіть якогось персонажа, який не має таку велику значну роль, попав у мультфільм. Комп'ютерні анімації діти створюють разом з режисером Іваном Яснієм. 15 школярів поділилися на три групи, кожна з яких обрала тему мультфільму. Дівчатки вибрали собі, що дві змії повзуть одна напроти другої. От вони проповзли, виповзли за кадр, вони вирівняли далі пісочок, і мультик закінчений. От. Це впродовж десь 15-20 секунд, 20 хвилин. Виходить у нас такий невеличкий мультфільм на 3 секунди. Ми підписуємо свій мультфільм, ми написали А-6 і зниз така вовка. І хвилька. Зараз має вийти приблизно 70 кадрів. Змійки вперед проповзли. Бачите, вони поповзли потім і виходять з кадру. І потім А-6, все. Техніку для мультимедіа-лабораторії закупили за 100 тисяч гривень. Це частина коштів, які виділила обласна рада на комп'ютерне забезпечення ліцею, каже директор навчального закладу Марія Гудима. Ми закупили інтерактивний комплекс, тобто в нас є мультимедійна дошка, проектор і так далі. Потрібний ще нам фотоапарат. Чому саме наша школа? Ми зовсім недавно отримали статус експериментального навчального закладу всеукраїнського рівня. Мультимедійні лабораторії, мультимедіа – це експериментування. Марія Гудима розповідає, заняття у мультимедіа-лабораторії планують проводити після уроків. Іван Ясній з міста Київ, і ми з ним вже домовилися, що він не зможе часто приїжджати і проводити майстер-класи, то ми домовилися з ним, що ці майстер-класи будуть в онлайні. Ірина Терлюк, Василь Панчук, новини.